стартує черговий інформаційний проєкт, комп'ютерний проєкт, завдяки котрому багато людей дуже зможуть отримати нові знання і саморозвиватися в цьому житті. На відкритті нашого центру сьогодні присутні міський голова міста Чернігова Владислав Атрашенко. І ми запрошуємо його, надаємо йому слово і запрошуємо на реалізацію. І координатор, і директор вишки. Давайте ріжемо всі разом. Раз. Все. Давайте так. Була кому ще, тому я готов поділитися. Дякуємо. Приймаємо. Ми заходимо далі сюди. Продовжуємо. Вже так, щоб монітори в кадрі були, так, там, біля моніторів. Наоборот, в цю сторону, щоб напротив моніторів. Щоб біля моніторів, так. Давайте, запишемо. Ну, якось, щоб не солодко. Приблизно десь місяця півтора тому в Чернігів приїздив керівник проєкту Brain Basket Люлька Володимир і запропонував на волонтерських засадах організувати навчальний центр для людей віком там, умовно, до 40-50 років, які бажають освоїти комп'ютерну грамоту. Це надасть можливість цим людям більший діапазон при працевлаштування чи при зміні професії. Також це окрема можливість знайти робоче місце учасникам АТО. Я радий, що сьогодні ми маємо можливість бачити 15 робочих місць, створених на базі нашої чудової бібліотеки Косипінського. Я вдячний і Ніні Іванівні, це керівник, дуже молодий, дуже активний і такий дуже динамічний, вона чітко зрозуміла зразу зиск бібліотечного закладу, що це потрібно. І, до речі, це вже не перший навчальний центр саме в цьому закладі. Є інші навчальні центри, які на інших умовах працюють, я так розумію, деякі на платних умовах працюють, все безплатний навчальний центр. І практично, я сподіваюся на те, що буде практична користь тим людям, які матимуть змогу навчатися в цьому центрі. Я би хотів декілька слів, щоб сказав представник Brain Basket. Будь ласка. Мене звати Максим, я регіональний координатор проєкту Technology Nation, от Brain Basket. Сьогодні ми ожидаємо першу групу студентів, які пройшли відбір, зробили домашнє завдання, победили всі труднощі, які були в курсі, послали курс на англійському язикі. І по окончанню перших занять їм треба зробити тестове заняття, завдання, яке оцінить мотивацію студентів, їхнє бажання вчитися. И покажет их знания, как бы, кто как усваивает информацию. То есть сегодня мы придет к нам первая группа, которая начнет обучение. Как проводился відбір? Відбір проводився после первого занятия. Студентам ставилась задача написать маленькую программу. Там был маленький редактор, в котором нужно было создать программу и уже по логическим всем операциям, которые использовал студент, происходил отбор. А взагалі це для студентів, які вже щось знають у програмуванні, чим можна приходити знову? Це начальний курс, який можна починати з нуля, на якому не треба базових основ. Все розказується в курсі, розказуються базові основи, і студент отримує повний комплекс знань, з якими він далі може вибирати своє направлення в образованні, направлення в роботі і как бы, знайти собі новий путь. Скільки всього часу дається на освоєння? 12 тижнів. 12 тижнів. І як підбиралися викладачі? Викладачі це
Менторы, которые будут помогать студентам, это люди, которые уже работают программистом, или у нас есть второй ментор, это аспирант технологического института, который будет преподавать в институте и у которого есть нужное образование для этого преподавания. В каких программах будете працювати приблизно с початку? С початку и до кінця всі програми виконуються в клауді, який предоставляє Гарвардський інститут. Тому не треба буде встановлювати ніякого програмного забезпечення, і ми зможемо тільки з допомогою браузера виконувати всі домашні завдання. Дякую. Я бажаю успіхів.